Шахтар зазнав ганебної поразки у спарингу проти АЕК. Ще один екс-гравець збірної України їде у Казахстан. 18-річний бразилець їде до України. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Шахтар провів свій другий матч на тренувальному зборі у Нідерландах проти грецького АЕКа. І цей поєдинок виявився справжнім кошмаром для гірників та їхніх шанувальників. АЕК буквально знищив Шахтар, скориставшись повним безладом в обороні українського клубу. Вже на 12-й хвилині рахунок відкрив Гарсія. Відзначаємо, що гольову передачу на форварда віддав наш старий знайомий Домагой Віда. На 40-й хвилині той самий Гарсія видав неймовірний сольний прохід, увійшов у штрафний майданчик, ще раз крутнув оборонців Шахтаря і потужним ударом відправив м'яч у сітку. Початок другого тайму і фантастичний розіграш у власному штрафному майданчику затіяли захисники та голкіпер Шахтаря. Епічні фінти від Пузанкова, незграбні паси, і все той таки Гарсія знову вирішує всі питання і оформлює хет-трик. На цьому жах не закінчився. 83-я хвилина, ще одна атака від АЕК, навіс у штрафний майданчик, і Зіні на другому поверсі майстерно розбирається і забиває четвертий гол для греків. Жирну крапку у матчі поставив той таки Зіні, який в оточенні трьох гравців Шахтаря зумів спокійно відгукнутися на цю скидку та вразити ворота гірників. 5-0 – жах у товариському матчі, який був настільки товариським, що ще з першого тайму команди грали у меншості. Гра Шахтаря виглядала максимально жахливо, але в якості відмазки тренерський штаб Ван Леувена може поки використовувати те, що склад команди є напіврезервним. Єгор Ярмолюк вийшов в основі Брентфорда на товариський матч проти команди Борем Вуд. Українець, якого перевели до першої команди, відіграв весь перший тайм. Власне, у першій половині Брентфорд відкрив рахунок у грі, але у другій половині Борем відігрався і матч завершився з рахунком 1-1. Головний тренер Брюге Роні Дейла висловився щодо перспектив форварда команди Романа Яремчука. Він багато чому навчився після минулого сезону, який був для нього важким. Але він позитивний хлопець. Просто потрібно покращити деякі речі, і саме на цьому Роман повинен зараз сконцентруватися, не думаючи про те, що від нього чекають або про минулий сезон. Йому треба інтенсивніше рухатися і додати темпу своїй грі. Це топ-гравець, і ми бачимо його рівень. Але це ще не той Яремчук, якого ми знали раніше, сказав Дейла. Переходимо до трансферів. Сан-Паулу та Шахтар досягли домовленості про перехід 18-річного правого вінгера Невертона, повідомляє Глобо. Гравець вже вирушив до Європи для проходження медогляду, після чого буде підписаний 5-річний контракт. Фінансові деталі угоди не розголошуються. Невертон поки не грав за першу команду Сан-Паулу. Цього року він провів 19 матчів та забив 4 голи за команду U20. Шахтар все ж таки отримає певну компенсацію за перехід Манора Соломона до Тоттенхема, незважаючи на те, що ізраїльтянин переїхав до Шпор у статусі вільного агента. За даними Guardian, угода дійсно відбулася завдяки правилам FIFA про призупинення контрактів легіонерів. Однак гірники виручать за футболіста кошти, сума яких не називається. При цьому гроші надійдуть не лише від Тоттенхему. Частину виплатить, власне, і сама FIFA. Ще один екс-збірник їде до Ордабаси. Казахстанський клуб оголосив про трансфер Євгена Макаренка. Деталі контракту невідомі. Останнім клубом Макаренка був угорський Фехервар. Нагадаємо, раніше Ордабаси підписав Артема Бісєдіна. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.